Робота з розмінування починається із запуску надводного дрона. Це перший помічник піротехніків. Він сканує дно і швидко знаходить щось схоже на вибухонебезпечний предмет. Ось тут ми бачимо об'єкт, схожий на вибухонебезпечний предмет. Далі до роботи береться підводний дрон. Така техніка в рази пришвидшує та полегшує роботу водолазів піротехніків. Проводимо обстеження дна візуально. Ось виявили підрозділий предмет, щоб кожного разу водолаз не опускався. Ми його спускаємо і дивимося ним, обстежуємо. Далі здогадку про снаряд підтверджують вже водолази. Вони пірнають, щоб закріпити троси навколо снаряду. Водолази готові! Можна підтягувати! Цей етап роботи потребує максимальної зосередженості, бо ж невідомо, чи може здетонувати снаряд. Вже біля берегу спеціалісти ідентифікують знахідку. Це реактивний снаряд, 122 мм град, зажигательний, тому що є червона полоса на бойовій частині. Ще один снаряд навіть не доводиться шукати, він стирчить просто із води. Якщо він замовлений, підкапуємо, стропуємо вірьовкою, мотузкою. І починаємо витягати. Якщо потрібні якісь залучати, мабуть, там крани, трактори, залучаємо, витягаємо до берега. З берега за діями рятувальників спостерігає орендар цього ставка Володимир. Він більше 10 років вирощував тут рибу. Чоловік пригадує, у перший день повномасштабного вторгнення озеро та територію навколо засипало снарядами, бо ж російська ракета влучила у об'єкт військової інфраструктури. Тоді залишки снарядів, які здетонували, розлетілися на площі 30 тисяч гектарів. Ну, боялись хлопці працювати, звісно, лізти в ставок кожен боявся. Ми ще на цей год говорили, що ми не прийдемо те робити, бо там в тебе снаряди є. Лише на цьому невеличкому ставі за два дні піротехніки знайшли 5 снарядів. Частина підводного розмінування, вона створена в цьому році. Це новий підрозділ, який повністю комплектований. Піротехнік знаходиться сам підводне розмінування, який проводить візуальну ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, приймає рішення. Усі снаряди зі ставка рятувальники відвезли подалі від села і тільки там їх підірвали. Увага, вогонь! Загалом за півтора роки лише на Уманщині рятувальники виявили майже 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. Розміновувати почали спочатку населені пункти, лісосмуги та поля. Тепер працюють на водоймах. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».